Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. Україна не отримує безвізовий режим з країнами Євросоюзу під час травневого саміту Східного партнерства. Про це заявив глава представництва ЄС в Україні Ян Томбінський. У Києві розраховували, що це рішення ухвалять 21-22 травня у Ризі. Однак часу залишилося надто мало і досі працює експертна місія ЄС, яка перевіряє, як Україна виконала свої вимоги в рамках візового діалогу. Своїх висновків спостерігачі ще не надавали. Тим часом в Україні вже і так знають свої недоопрацювання. Корупція, проблеми з внутрішніми переселенцями, технічні перебої з виготовленням біометричних паспортів. Якщо не від травня, то ж коли матимемо вільні кордони з Євросоюзом, дізнавалися наші журналісти. Складна політична ситуація та збройний конфлікт на Сході – основні чинники, які гальмують отримання безвізового режиму з ЄС для України. Однак це ще не весь перелік. Сьогодні ми маємо завершити процес у сфері захисту персональних даних, у сфері боротьби з корупцією. А ще вдосконалити процес виготовлення та видачі біометричних документів. Бо він і стартував із запізненням, і через технічні проблеми вже неодноразово призупинявся. Ми видали біометричні паспорти, однак залишається ще необхідним, наприклад, забезпечення обладнанням всіх пунктів пропуску на кордоні. Це питання матеріальне, це питання організаційне. В принципі, немає нічого складного для того, щоб з ним впоратися. Однак для цього потрібно, щоб були виділені певні кошти, та певні людські ресурси. Віддаляє від вільних кордонів з Євросоюзом Україну невирішене питання внутрішніх переселенців. Аналітики радять звернути увагу на досвід Молдови, яка отримала безвізовий режим у квітні торік. Ця країна має свій конфлікт – Придністровський. Кишинів знайшов вихід і тепер має досконалий контроль за переміщенням людей із цих територій. Всі люди, які заїжджають, повинні регистрироваться. Это не обязательно, но они могут регистрироваться либо на этом пункте, либо на любом другом миграционном пункте по территории Молдовы. А во-вторых, была создана такая, поменялся закон о пограничников, который разрешает им делать проверки по территории всей страны, то есть для того, чтобы смотреть, хто із людей, там іностранці, які заїжджали в Молдову через Придністровський регіон. Тож лише коли Україна виконає основні технічні критерії повністю, можна буде розраховувати на безвізовий режим з ЄС. І на це потрібен час. За прогнозами, щонайменше півроку або ж навіть рік. Частину грошей від МВФ Україна змушена буде витратити на погашення боргів. З 10 мільярдів доларів, які український уряд розраховує отримати до кінця року, кредиторам доведеться віддати 1,5. І загалом 17,5 мільярдів на 4 роки підтримка не надто потужна, говорять українські фінансисти. Водночас, якби не гроші Міжнародного валютного фонду, був би дефолт. 17,5 – це програма МВФ, із них 10 зайде. Как ожидается, в текущем году уже зашло 5, и 15 июня, 15 сентября и 15 декабря еще по примерно 1,7 миллиардов, еще, то есть в совокупности еще пятерка зайдет, но из них 1,4 уйдет по погашению старого кредита, поэтому чистыми от МВФ все-таки зайдет 8,6. Депутати від провладної коаліції та позафракційні звернулися до спікера Володимира Гройсмана з вимогою провести 27 березня позачергове засідання Верховної Ради. Народні обранці хочуть заслухати відстороненого від посади голови Держфінінспекції Миколу Гордієнка про зловживання урядовців. Депутати кажуть, самі призначали нинішній склад Кабінету міністрів і тепер несуть спільну відповідальність за його діяльність. Інформацію Гордієнка мають або підтвердити, або спростувати. Для цього депутати пропонують утворити тимчасову слідчу комісію. Громадян України на борті літака А-320, який сьогодні розбився на півдні Франції, не було. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ України. Літак німецького лоукостеру German Wings дочірньої компанії Люфтганза здійснював рейс із Барселони до Дюссельдорфа. Об 11-й упав у французьких Альпах. На борті перебували 144 пасажири та 6 членів екіпажу. Шансів вижити не було ні в кого, заявив президент Франції Франсуа Оланд.
У катастрофі, ймовірно, ніхто не вижив. Це підтверджують ті уламки літака, які вже вдалося знайти. Рятувальники вирушили у Верхній Прованс. Та через гірську місцевість дістатися місця аварії буде непросто. Серед пасажирів літака було 42 громадянина Іспанії та 67 німців. Федеральний канцлер ФРН Ангела Меркель уже скасувала усі заплановані зустрічі. Офіційні співчуття з приводу загибелі людей висловив і міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Конгрес США закликав президента Барака Обаму розпочати поставки зброї в Україну. Резолюцію ухвалила Палата представників. Документ підтримали 348 депутатів, проти висловилися лише 48. Примітно, що спільної думки і республіканці, і демократи. Однак резолюція рекомендаційного характеру. На жаль, президент Обама обрав тактику бездіяльності та безкінечних обговорень. Та нині на карту поставлено більше, ніж доля України. Це нечуваний напад на мирну країну та її населення. Бойовики вже пообіцяли, не допустять міжнародних миротворців на окуповані ними райони, хіба що російський контингент. Місія ж ОБСЄ ледь порається зі своїми обов'язками. Бойовики всіляко перешкоджають місіонерам ОБСЄ. Останніми днями позиції українських військових обстрілювали безпосередньо на очах спостерігачів. Ті намагалися встановити локальне перемир'я у найгарячіших точках. Та марно. В зоні АТО обстрілів українських позицій було менше, ніж зазвичай. Водночас на Донецькому напрямку бойовики і надалі не перепиняють вогневий натиск. ДНРівці раз по раз відмовляються надавати міжнародним спостерігачам зелені коридори. А на додачу заборонили проліт безпілотників ОБСЄ над контрольованою ними територією. І щойно Київ приступив до прямих консультацій на предмет введення в Україну миротворчого контингенту, прокотилося терористичне відлуння. Сепаратисти і надалі протидіятимуть іноземним наглядачам. Для чого миротворці сюди будуть заходити? Для того, щоб разнимать противоборствующие стороны. Ну, если зайдет Российская Федерация, я скажу да. Если зайдет ООН, я посмотрю, как у них получится. Но никаких миротворцев мы сюда не пустим. Словесна ескалація неодмінно сколихує полеміку на рівні світовому. І все відчутніше загострює відносини між Москвою та Вашингтоном. Найбільше місце в реалізації Мінських угод – це відсутність політичної волі в Києві і в столицях деяких західних країн, де продовжують підтримувати київську владу. Позиції так званої партії війни у Києві досі сильні, і ця партія про себе постійно нагадує. Росія і сепаратисти, яких вона підтримує, заплатять ще більшу ціну в разі невиконання Мінських домовленостей. В Україні ми продовжуємо бачити постійно зростаючу невідповідність між тим, що представники Росії і сепаратисти говорять, і тим, що вони насправді роблять. У російській Держдумі заговорили про необхідність повернути президентові право вводити війська в Україну. У випадку, якщо Сполучені Штати все ж зважаться постачати Києву зброю. Пропозиція ця послідувала, втім, не після рішення Вашингтона, а навздогін заяві Петра Порошенка про те, що українська армія вже й без того входить до п'ятірки найсильніших на континенті. Мистецтво як інструмент інвестицій. За два роки цьому ринку в Україні прогнозують потужний всплеск. Сегмент відновиться раніше, ніж інші галузі, переконані мистецтвознавці. Від початку кризи в країні продажі творів упали на 30%. З виставленого на столичних аукціонах купують лише п'яту частину. Однак ці острахи – хибні, впевнені знавці, і радять скористатися моментом, коли за заниженими цінами можна купити роботи талановитих українських митців, художників та скульпторів. Мої прогнози і прогнози інвесторів, з якими я спілкуюся, які займаються інвестиціями в мистецтво, що, ну, перш за все, як закінчиться війна, зразу, я думаю, що арт-ринок найшвидше оговтається в нього і найшвидше покаже зростання. Але приблизно це буде, я думаю, що зростання він покаже, ну, не раніше, ніж через 2-3 роки. На цьому все. Я вам бажаю творчого настрою, вдалого завершення робочого дня. До зустрічі!